Доброго дня, шановні учасники зимової сесії з упровадження STEM освіти. Моя доповідь стосується напрямів упровадження STEM освіти у Запорізькій області. По-перше, з метою кращої організації цього процесу був створений сайт, в якому відображаються основні документи, що регулюють цей напрям, новини, анонси, звіти та методичні матеріали. По-друге, розпочалася робота над розробкою навчального посібника основи програмування апаратної платформи Arduino. По-третє, надається науково-методична допомога з метою створення та розвитку STEM-центрів та STEM-осередків в навчальних закладах, зокрема, створені міські STEM-центри і в деяких школах також створені STEM-осередки. По-четверте, розробляється комплект інтелект-карт з основ програмування апаратної платформи Arduino, який є підґрунтям для проведення відповідних тренінгів. По-п'яте, проводяться тренінги для учителів інформатики, природничих дисциплін та трудового навчання з основ програмування апаратної платформи Arduino. Нарешті, по-шосте, почалася підготовча робота з упровадження стандарта Next Generation Science Standard як концептуальної основи STEM-освіти. Тепер перейдемо до структури тренінгу з основ програмування Arduino для вчителів інформатики, природничих дисциплін та трудового навчання. До речі, за минулий рік тренінг пройшли більше 100 учасників з різних міст та районів області. На початку тренінгу надається інформація про історію створення програмно-апаратної платформи, структуру мікроконтролерів, систему зв'язку зі зовнішнім світом через аналогові та цифрові виводи. Надаються привісні відомості про інтегроване програмне середовище ID Integrated Development Environment. Демонструється відео з найбільш кращих розробок на базі Arduino. Група 20 вчителів розділяється на пари, кожній з яких надається мікроконтролер Arduino, макетна плата та необхідні електронні та електричні елементи, тобто резистори, світлодіоди і таке інше. Потім починається самостійна робота учасників. Слід зауважити, що уроків з використання Arduino існує дуже багато. Однак головним їх недоліком є розміщення всіх елементів проєкту на одному екрані, що утруднює сприйняття матеріалу. Є багато роликів, але там важко зупинитися на деталях, крім того, не завжди забезпечується належна якість відео. Тому було прийнято рішення розробити комплект навчальних проєктів з Arduino на основі застосування технології Mind Mapping, результатами якої є інтелект-карта. Ось на екрані ми бачимо структуру інтелект-карти для першого року миготіння світлодіоду. Її можна назвати типовою, тому що ця структура зберігається однаковою для всіх уроків. Інтелект-карта складається з центрального розділу та восьми головних розділів. Розглянемо їх більше детально. У першому розділі демонструється вигляд того, що треба зробити у цьому проєкті. Після активації цього розділу учасники зараз бачать кінцевий результат. Дивимось, як включається та виключається світлодіод. У другому розділі приводиться теоретична частина, в якій надаються необхідні дані з фізики та електроніки. У третьому розділі показані технічні елементи проєкту: резистор, світлодіод, провод USB і мікроконтролер Arduino. У четвертому
розділі приводиться дракон-діаграма алгоритму управління включенням та виключенням світлодіоду. Програма «Дракон» – це дуже ефективний засіб навчання алгоритмічному мисленню. Потім у п'ятому розділі міститься макетна плата та розташування, на неї елементів проєкту. У шостому розділі демонструється принципова електрична схема проєкту. До речі, останні два розділи створюються за допомогою дуже корисною програмою FreeSync. У сьомому розділі приводиться скетч, тобто програма керування світлодіодом. Для навчальних проєктів можна користуватися скетчем, який є частиною програми Arduino, яку треба завантажити перед виконанням роботи. І нарешті у восьмому розділі приводиться перелік самостійної роботи. Що треба зробити, щоб самостійно щось змінити у включенні та виключенні світлодіода. Таким же чином ми розглянемо ще один навчальний проєкт, тобто управління трьома світлодіодами. Ну, по-перше, подивимось, як це виглядає. Ось так це виглядає. Потім йде теоретичний вступ. Потім, що для цього проєкту потрібно? Три резистора на кожний світлодіод, три світлодіоди, провод USB та Arduino, це вже нам відомо. Ось тут або три світлодіоди, або один світлодіод, так званий RGB, Red, Green, Blue. Тобто в ньому одному є червоний, жовтий та синій кольори. Потім йде дракон-діаграма, як це відбувається алгоритмічно. І нарешті останні розділи, як це треба зробити на макетній платі. І принципова схема, скетч. Цього скетчу немає у програмі Arduino. Треба було розробити його самостійно. І нарешті самостійна робота. На сьогодні розроблений комплект інтелект-карт на 10 навчальних проєктів Arduino. Наступним етапом планується і вже здійснюється робота, метою якої сполучення Arduino з мовою високого рівня WebPython для відображення результатів експериментів на екрані монітора. Іншими словами, йдеться про цілеспрямовану підготовку для створення дидактичних матеріалів з напрямку Arduino на уроках природничих дисциплін або на STEM-уроках. Дякую за увагу.